секвестр державного бюджету був декілька тижнів тому назад. То чомусь деякі міністерства, деякі галузі по 47, по 55% пішли на скорочення, а фінансування Офісу Президента, фінансування апарату Верховної Ради чомусь 0,2% зменшення. Прокуратура, МВС, СБУ ще більше коштів отримали. Якби ще люди бачили результат від тієї роботи. Але ми, на превеликий жаль, бачимо абсолютно протилежні речі. Ви, демонструючи оці поодинокі випадки, це тільки підтверджує. Ви тільки підтверджуєте оту загальну тенденцію. Не думають вони про людей. І не мають наміру думати вони про людей, якби перед тим, як показували сюжет, прем'єр Шмигаль не розповідав про це. Тому що одна справа – говорити, навіть красиво написати якісь програми, хоча вони бездарно написане, але наголошую ще раз, вони тільки хочуть показати, що нібито вони є невігласи. Вони є професіонали, але професіонали не налагодити життя, а професіонали добре красти з кишень українців, з державного бюджету. Оце вони такі суперові професіонали. Професіонали і брехуни, та ще й антиукраїнські елементи, для яких Україна абсолютно нічого не значить, і тим самим країна котиться в кризу і в величезну прірву з такою владою і з таким підходом.